Садок вишневе коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи дівчата, а матері вечеря чтуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає. А мати хоче научати, так соловей кожне дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.